Вітаю, дорогий глядач. Чи глядач, чи глядачі. Може, якось і по-другому треба сказати. Ну, все одно, всім привіт. Територіально знаходжусь місто Яготин. Перед нами велика річка Супій. Краєвид, звісно, шикарний. Поруч по сусідству дітки катаються. Так, значить, у нас... Навкруги річки Супій, по лівій стороні є Яготин, по правій стороні є село Засупоївка. Плюси, що річка називається Велика. Мінуси, що вона вже мілка. Води вже в ній мало. Є у нас нехороші люди, які погралися з водою. Ну, саме головне, що по правій стороні, по правій, на краю Яготина є район, який називається Птахофабрика. Птахофабрика, коротко ПТФ. Район не користується особою популярністю, але там є на продажу дві трьохкімнатних квартири. Сьогодні екшена і красоти не буде, сьогодні будемо оглядати квартиру. За моєю спиною є будиночок, на який теж можу зняти обзор, огляд. Він теж продається. Окрема історія. Кому цікаво, пишіть, теж огляд будинку з'явиться на каналі. Тому що у цього будинку дуже класний краєвид, ви самі бачите який. Що ж, їдемо до будинку, в якому є трьохкімнатна квартира, підвальне приміщення. Ну, магазинчик, зупинка, автобуси на Київ, автобуси по місту Яготину. Зараз десь вставлю вам план квартири і дивимося. Зрозуміло, що в квартирі не кожен хоче жити, але ціна квартири, так, я скажу, що недорого. А значить, вона теж заслуговує перегляду. Ну що ж, переміщуємося до будиночку. Поки ми від центру міста Яготина їдемо до району ПТФ, проїжджаємо район, який називається в народі Підворки. Чого так, я не знаю. Це не мій район, я тут не жив. Знайомих багато. Треба якось буде поцікавитися, чого Підворки. Дороги в нас, слава Богу, ще так на четверочку дотягують. По п'ятибальній системі, звісно, не по 12. Так що там тут... смайлики і плакати над станом доріг не треба. Чого рішив ставити цей кусочок дороги, по якій ми їдемо? Бо зараз виїду на дамбу, ну як дамбу, насип, яка переділяє русло річки Супій на річку з лівої сторони Великий Супій, з правої сторони буде Малий Супій. І тому я захотів показати іменно ось русло річечки, великий, а ось малий. Малий Супій у нас, господі, ну дадуть зняти відео чи ні, а? Перебив телефонний дзвінок, значить вийшов з машини показати вам Малий Супій. Ця річечка в нас використовувалась як розводник, вирощування тут риби було. Річку огороджує обводний канал. Он ми його бачимо, зелененький такий. От там весь берег, то все місто Яготин. Виходить до річечки. І там у нас є магазин живої риби. А он райончик, в який ми їдемо. Зараз приїдемо і покажу вам місцевість. Окраїна Яготина, фабрика запахів ніяких не дає. Хоч і назва така каверзна, але у районі проживає багато людей. Ну що ж, переміщуємося поближче до району. З правої сторони за цим огорожею тут взагалі риби багато, не дають її ловити. Рибаки знають. Глаз видит, да зуб не берет.
за російську мову по губам. Так, жива риба. Але хочу сказати, хто розмовляє на російській мові, я до людей ніяких претензій і зауважень не маю. Так, далі я не показую, тому що не можна показувати те, що буде на відео. Так, ну що ж, під'їжджаємо в райончик, в якому зазвичай тільки багатоквартирні будинки. Ось ми бачимо автобусну зупинку, яка так і називається ПТФ. Тут класний магазинчик. Звідси відправляються автобуси прямо до міста Києва. І відправляються місцеві автобуси з проміжком десь 30-40 хвилин по місту Яготин. Так, бачите, молоді дівчата тут гуляють. А ми всіх їх знаємо. Добрий день. От, спасіба. Оцей. Дуже швидко постараюсь. Так, і ось будиночок, який ми сьогодні будемо оглядати зсередини. Що можу розповісти про будинок? Повністю поміняний шиферний дах. В будинку з всіх квартир двох-трьохкімнатні, два поверхи, підвальне приміщення. В підвалі в кожного є своє відділення. Що, пішли обійдемо навкруги, а потім оглянемо квартиру. Так, ну що ж, вийшов з машини, продовжуємо огляд. Відразу хочу розвернутися, показати. Тут проїзна дорога, але по ній дуже, ну, не їздить така хайвеївська нагрузка, а іменно машини їздять, але не так багато, як по трасі Київ-Харків, там, наприклад. Будинок, зі слов людей, які тут, зі слів людей, які тут проживають, він панельний. Я все время думав, що він цегляний. По-моєму, не по-моєму, а зараз скажу точно. 4 квартири знизу і 4 квартири зверху. У людей є свої вентиляційні канали. Те, що поміняний дах, я вже говорив. Будиночок доволі теплий виходить, тому що перший поверх люди собі підутеплилися, але перший поверх підігріває другий, а другий нашу утепляться, якщо перший нас гріє. Логіка є? Є, согласен. Я б теж, мабуть, не утеплявся. Так. В цьому будинку будуть на продаж іще квартири. Ну, давайте покажу. На території тут поруч ще є спортивний майданчик, доволі немаленький. На території неподалік тут є ще дитячий майданчик. Зараз його постараюсь показати. Дах в класному состоянні, в доброму. Електроживлення до будинку, дивлюся, підведено 3 фази. Ну, не знаю, мабуть, на відео не передасться стан. От там є невеликий такий дитячий майданчик. До речі, отой будинок, що ми бачимо, там теж продається квартира. І я на ту квартиру також ставлю фотосесію. Стан тієї квартири трошки кращий по ремонту. Котел кращий, але по тому будинку гірший дах. Тобто у нас вийде сьогодні на огляді не одна, а дві квартири. Так, ну що ж, вставляю фотосесію квартири, яка знаходиться в сусідньому будинку. Відео на неї немає, але по фото зроблю коментарі. Все, що видно на фотографіях, коври, мебель, тюлі, штори, кухня, плита, холодильник, все залишиться в цій квартирі. Вона трошки дорожча. Ссылка на вартість квартири буде в описі під відео і у першому коментарі. Обов'язково залишу, щоб люди могли перейти, глядачі, щоб ви могли перейти і подивитися. У квартирі автономне опалення, настінний двохконтурний котел, опалює і дає гарячу воду. Підведено швидкісний інтернет, сумісний санвузол, з лівої сторони ванна,
Вся побутова техніка, що попала на відео, також залишається. Вся сантехніка тут поміняна. Зроблена гарна косметика. Кухня повністю нова. Ну, зараз нею користуються квартиранти. Що ще можна додати? Поміняно металопластикові вікна, є балкон. Дивимося далі. Так, ну що ж, перенеслись в торець будинку. На другому поверсі наша квартира углова. Тут всі квартири углові. Праве крило. Чому іменно на цю діляночку перенісся? Тому що тут між собою господарі поділили діляночки. І ось тут під вікном, ось тут кусочок землі, який обробляє хазяйка цієї квартири. Але так як хазяйка зараз дуже великі проблеми вже з ногами, діти її забрали до себе жити і квартиру продають. Тому діляночка не обробляється, тут трошечки вон посаджені кущики, ну таке, хто що хоче. На сусідніх діляночках люди собі по грибці поробили. Тут при бажанні можна домовитися від дороги або зробити заїзд, парковку для автомобіля, або можливо поставити гараж. Або десь неподалік від будинку теж домовитися, можна поставити, зробити. Ось ще люди собі теж обгородили. Ну тут уже гараж не обладнаєш. А в сусідів, до речі, вони мої знайомі, по лівій стороні, так люди взагалі собі з квартири зробили окремий вхід і своє місце для відпочинку. Там мангальний дворик у них є, гамак натягнутий. Молодці. Тобто тут є де розгулятися. Хто захоче собі зробити теж зону відпочинку прямо під вікном, ніхто на цю зону до вас зариться не буде. Так у людей зроблено віками. З угла показую. Значить що, балконом люди не користуються. Вони навіть окно заложили, є тільки майданчик, площадочка, і вони його навіть на нього не виходять. Щоб туди попасти, треба буде поставити драбину і залізти на той балкончик. Домік вже простояв, мабуть, 50 років, і ще можу заявити, що 50 років простоїть і більше. Желізобетонне перекриття міжповерхове першого і другого поверху, повністю стропильна система з дерева, дах, вже я говорив, що перекритий. Дах ніде не тече. Ну що ж, переміщаємося до квартири. Всім гарного перегляду. Так, ну що ж, показую під'їзд. Вон там тільки що вийшов дядя Вова, він наш місцевий тамада. Оказується, він живе тут по сусідству. Так, квартира номер 6. По сусідству квартира двокімнатна, вже продалась давним-давно. Вова каже, що він по лівій стороні квартиру свою купив дешевше, але він повністю все вигріб і все переробив. Ось тут можна подивитися, залізти на чердак, але драбина тут ніяка не стоїть. Навіть при умові того, що давно вже робилася криша, видно, що ніяких п'ятен немає. Так, ну що ж, заходимо в квартиру. Відразу що хочу сказати. У цій квартирі зроблено невеличке перепланування. Раніше двері були ось тут, зараз там гіпсокартонна стіна. І при бажанні той гіпсокартон можна демонтувати і об'єднати, зробити студію. Дерево, поверх лежить лінолеум. Дерево таке не супер рівне. І попадаємо на коридорчик. Чи в коридор? По лівій стороні санвузол. Отам лічильник вверху. Як є, так і є, не матюкайтесь в коментах, не я його туди ставив. Тут тіснувато, стиралки тут не місце. Отам бажано, щоб лучше стояв рукомийник. І тоді або замість ванни, щоб стояла душова кабіна. Тоді буде більш-менш уютно. Зараз тут тіснувато, просто тіснувато. Площа десь буде на екрані вказана. Далі. Кухня. Так як хазяйка вже уїхала, кухонну мебель забрали. Газовий проєкт наявності, газова колонка для гарячої води, парапетний котел
з вулиці воздух бере, на вулицю викидає. Металопластикові вікна, однокамерні. Однокамерні, відкриваються в два положення. Отут, якщо хочете, можна залізти у вікно і прямо попасти в душ. Ну, може комусь по приколу буде. Може в кого там буде, хто захоче понаблюдати, хто як душ приймає. Так, всім передаю привіт. Бачите, я у своєму моднявому капелюсі. Щось має сьогодні юмору мало. Так, зала. А, загальна площа квартири 53 квадратних метра. Це не маленька квартира. Висота десь 2,50. По потолках п'ятин взагалі немає. Про балкон я говорив, що балкон уже тут люди не використовують. Там навіть он живність росте, травичка, озеленіння. Були двері, хто захоче, хай собі відновлює. Система опалення металопластиковими трубами зроблена. Підлога дерев'яна. Вікна, стіни рівненькі. Але що хочу сказати, так і проситься тут на демонтаж ця стіна, об'єднати кухню і коридорчик. І тоді виходить така немаленька студія, полустудія. Чого полустудія? Бо того, що ще є дві кімнати. Шкафчик, який стоїть, він нам просто загороджує всю картину. Ну, не буду його двигати. Постараюсь вам розмір кімнати показати звідси. Раз. Розмір кімнати показати звідси. Два. І не виходить. Ну, не виходить в мене за цього шкафа захватити усю кімнату. Ну, і хоч плащ бери. Так, ладно. Вже ж немає. Тут живе квартирантка. Звати її не скажу як. Не давали дозволу на розповсюдження. Так, не буду ходити у бути по їхнім чистеньким коврам. Квартирантка попереджена, що квартира продається. І тому звільнить швидко. Всі вікна в квартирі поміняні. Кімната, в якій жила бабушка. Бабушка Ларіса. Я думаю, Ларіса мене буде дивитися. Вам привіт. Чи отак, чи отак. Так, вікно так само. Ну, тут уже двохкамерне стоїть. Відчиняється. Вон видно угол, з якого я знімав будинок. І зараз, мабуть, все ж таки пройду по ковру. Там угол трошечки, він не підсирів, а може і підсирів. Ну, в общем, можливо, треба додаткову батарею поставити, бо це все ж таки углова кімната. Кімнати світлі, просторі. Ще й отко скороїдом зроблений. Мабуть, чи утеплений. Крутяк. Молодці. Хвалю. Так, ну все ж прийдеться протептатися мені. Ой, не бийте мене. Так, ось ця діляночка під вікном, на якій можна обладнати свою зону маленького відпочинку. Мангальчик, альтаночка, може навісик якийсь для авто, хто як захоче, було б тільки бажання. Електрику з квартири буде кинути неважко. Вартість квартири, я вам скажу, що не зовсім висока. Тому переходьте на сайт, дивіться на оголошення. В об'яві буде як один будинок. Як ця квартира, про яку говорю, так і покажу вам в кінці фотосесію іншої квартири, що по сусідству. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!
Показую другий будиночок, що стоїть по сусідству, бо в ньому також продається трьохкімнатна квартира, майже однакова. Планування ідентичне у всіх будинків. Тут люди користуються балконом. Зараз там теж проживають квартиранти. Ось якраз лівий угол. Але всередині там кращий зроблений ремонт. І ціна із-за цього квартири дорожча. Тому зараз буде вставлена фотосесія. Як одної, так і другої квартири. Дивимося, кому цікаво, звертаємося, переходимо на сайт. Ось дитячий майданчик, ще раз поближче покажу. Літо, молодь, тиняється.